My brother name was Dima. He was the youngest in the family. Dima struggled to find his place under the sun, but he felt the urge to protect his home first. However, a Russian sniper ended his young life by shooting a bullet in his neck and the phosphorus bomb burned his body. Dima had a dream of life after the war. And now, my 6-year-old son decided to make what dream come true in order to honor the memory of his uncle, our hero. На час гибелі братому йому було рівно 25,5 років. Звали його Дмитро. Це самий менший брат мій, ще в мене є сестра і ще брат, це самий менший. З дитинства він був у нас неслухняним хлопчиком. Він все хотів робити по-своєму. Так само і пішов він воювати. Він в 2019 році сам підписав контракт. Тобто ніхто з родини не знав. Він тільки приїхав додому, поставив всіх перед фактом, що я йду воювати. Він підписав контракт, він 57-ма бригада Кіровоград. І, виходить, оттуда відправили його. Він раз був в АТО, і це другий раз перед Новим роком він був на Донеччині. Там і застала війна його. Хлопець молодий, мрій було. Кожен день вони в нього мінялися. Але він дуже любив стригти. Мама розказувала, що він хотів, коли все закінчиться, повернутися додому, купити собі трейлер. І на ньому переміщатися, як така міні-перукарня. І їздити по військовим і стригти їх безкоштовно. Повномасштабне у них почалося ще 18 лютого. На них почали нападати там вже 18 лютого. Получається, зараз. У нас у мами було день народження 18 лютого, ми пішли їх поздоровляти, а з ним не могли вийти на зв'язок. І потім вже він, він завжди казав, що в нього все добре, а потім він сказав, що 18 лютого вже почалося повний наступ у них. І так як їх сповістили, і вони швидко збиралися переміщатися з того місця дислокації, тому що їх там засікли, і їх перевозили. Вони навіть не встигли позабирати речі, які там були. Тобто, що було на них, що вони вспіли взяти, там їм дали 5 хвилин, і їх переміщали. Вони все время переміщалися з одного місця в інше. Останній контакт був 28 травня. Часто з ним переписувалися, був по відеозв'язку в інстаграмі, спілкувалися. Мамі він зателефонував, сказав, що їх опять десь перевозять. І він сказав, мамусі, обов'язково позвоню пізніше. А мені він написав, як завжди, він завжди говорив все добре. Він ніколи не жалівся ні на що. Тобто все було добре. І після цього це був останній зв'язок з ним. Після цього на зв'язок він більше не виходив. А виходить, що вже його відправили на нову позицію, а ми цього не знали. Був командир орудія мінометного свого, в нього був розчет мінометників. Він, мабуть, себе не знайшов тут ні в яких сферах, тому що після срочної служби він прийшов як додому після дембеля, він себе пробував в різних сферах. Він працював і на залізничній дорозі, і на елеваторі, і на будівлі він працював. Потім він каже, це все не те, воно мені не до душі. Навіть уже зараз, як розказують сослуживці його, то кажуть, він цікавий, йому це було цікаво. Навіть коли їх там крили градами, там він завжди цікавився траєкторіями, прильоту і всього. Йому це було цікаво. Настільки я знаю, він хотів продовжувати військову службу і надалі. Посвятити себе військовій службі. Їх вже перевезли на Луганщину. Загинув він там, в село Мітьолкіно. Сповістили нам 13 червня. Я не забуду цей день ніколи. В час дня я готувала їсти, позвонила мама. І каже, я чую, що вона до когось говорить. Каже, як це пережити? Я, мама, що пережити? Вона мені каже, Оксана, нема більше нашого Діми. Я кажу, як нема? Вона так. І відключилася. У мене був зразу такий ступор. Я не розуміла, чого, за що. Я навіть не думала, що може таке случитися. Загинув він від пострілу снайпера в шию. І ще плюс обгорів от фосфорний бомб, у нього все тіло було обгоріло. Він лежав ще там, його не могли витягнути, так як йшли великі обстріли. З місця гибелі його витягнули, через дня 2-3. І аж 20-го числа їздили за ним у Дніпропетровськ, забирали і поховали ми його 21-го.
червня. Хотілося продовжити братову ідею, братову мрію. Син мій дуже теж гарно стриже, ну треба піти на курси, закінчити курси, і можливо б можна було продовжити братову справу, так як він мріяв купити трейлер, обладнати його перукарськими всіми цими міні-перукарнею, і їздити так, як він мріяв, по місцям, навіть по військовим частинам, і стригти. Але теж на це все потрібен час і кошти, щоб хоча б закінчити курси, придбати весь матеріал необхідний, придбати хоча б міні-трейлер якийсь. І хотілося б назвати в честь, мабуть, брата, прямо на трейлері я б написала. У Дмитра, це моєму сину зараз 16 років, тільки навіть, якщо він би цим займався, я думаю, займався, йому це подобалося однозначно. Ну, треба до 18 років хоча б, щоб можна було там права зробити, ну, права можна зараз зробити, щоб сісти за руль.